У Вінниці сформовано загін добровольців «Цілодобова варта». Це громадське формування, що патрулюватиме місто, аби не допустити мародерства, бійок та погромів на його вулицях. Загін «Цілодобова варта» створили сьогодні зранку за ініціативи міської влади. Поки що у ньому працівники комунальних підприємств, але приєднатись запрошують всіх небайдужих. Учасники формування діятимуть виключно мирними методами. Вони не матимуть жодних спецзасобів. Розпізнати миротворців можна по спеціальних жилетах та беджах. Очолив загон директор департаменту комунального господарства Ігор Корольчук, колишній військовий, що вміє організувати людей. Будь-які рішення. Складка в Афганістані. Я не знаю, як ніхто зробив. Жодної людини туди, силоміць, ми не запрошуємо, тому що вважаємо, що тут має бути в першу чергу громадянська позиція, а не участь в будь-якому формуванні. Якщо буде потрібно проводити патрулювання, якщо буде потрібно займатися вирішенням конфліктних питань, зустрічатися, спілкуватися з людьми, забезпечувати охорону громадського порядку, ми вважаємо, що це на сьогодні є абсолютно важливо і ми маємо не допустити жодних проявів насильства в місті. З тими людьми, які безпосередньо блокували роботу ТТУ, тролейбусного депо, їм було запропоновано разом з нами створювати такі загони, разом з нами ходити відпрацьовувати місто в плані того, щоб ходили порядок наводити, дивитися за тим, що відбувається. Попередньо ми отримали від них згоду.